Доброго ранку, на годинника 7 і події розпочинають новий інформаційний день. Мене звати Сергій Окішев. Пам'ятний хрест загиблим за Україну воїнам встановили у Кропивницькому. Він складається із двох частин. Це хрест та стела із написом «Воїнам, що віддали свої життя за Україну». Встановили їх на території обласного шпиталю для ветеранів війни. Люди, які поклали своє життя за нашу країну, за незалежність, вони повинні вічно бути увіковічені такими от монументами. Будемо надіятися, що вони будуть по всьому місту, по всій Україні стояти, всі, ну, такі от знаки. Тобто, щоб через 10, 20, 30 років, якщо буде йти дитина там і спитає маму, щоб знала, що була така історія, була така ситуація. Встановлення пам'ятного хреста загиблим воїнам за Україну ініціатором були хлопці з 3-го полку. От. Сам хрест робили хлопці з полка ЗОВ. Ідея ця вона вже була давно. От. Чому на госпіталь? Ну, якось так от зібралися, вирішили, що це буде гарно, що буде здесь, тому що как бы, військовослужбовці, тобто це було колективне рішення. Офіційно відкритий пам'ятний хрест планують 12 жовтня до Дня захисника України. 25 вересня депутати Сєвєродонецької міськради зберуться на 51-ту сесію. Засідання розпочнеться о 14-й. У порядку денному 58 питань, у тому числі про створення Сєвєродонецької об'єднаної територіальної громади. Мають розглянути і звернення батьків дітей з інвалідністю щодо пошуку нового приміщення та для Центру соціальної реабілітації. Докладніше про це у наступних випусках подій. Ноутбуки, інтерактивна дошка та меблі. З такими подарунками за 5,5 тисяч євро до школярів Волноваської 6-ї школи приїхав угорський бізнесмен Золтан Хорват. Це його другий візит. У 2017 році він подарував учням цієї школи ігровий майданчик за 25 тисяч євро. Виникла ідея комп'ютерного класу. Він буде і як бібліотека, і як комп'ютерний клас, який зможе об'єднати дітей з міста Волноваха з дітьми іншого світу. Вони зможуть вивчити різні європейські мови, такі як англійська, можливо, угорська або іспанська. Я бачив по обличчях дітей, коли спілкувався з ними, що це дійсно необхідно для них та корисно. Вони готові до чогось нового, вони прагнуть вчитися, і я дуже радий, що зміг їм допомогти. Ми тепер зможемо займатися саме англійською мовою в такому сучасному класі. У 2017 році пан Золтан подарував нашій школі сучасний ігровий майданчик для дітей. Відвідавши нашу школу, він почав опікуватися школою. І нам було дуже приємно, що в цьому році, у вересні місяці, він здійснив мрію наших дітей та подарував сучасний комп'ютерний клас для вивчення європейських мов. І на цьому у мене все. Більше новин о 8-й. Бадьорого ранку та приємних думок. Побачимось!